найменші соціальні мережі і слідкуйте за сайтом. А з продуктів для всіх рулетів ми використовуємо сметану, зелень, цибуля зелена, помідори, салат, огірок, твердий сир, кисломолочний сир, моркви по-корейськи та лаваш. Завчасно всі овочі промиваємо. А тепер переміщаємо сметану у піалочку, можна у будь-яку посудину. Мілко нарізаємо кріп, петрушку та будь-яку зелень. Також додаємо зеленої цибулі, мілко нарізавши. Викладаємо на лаваш листя салату. До нього додаємо наш імпровізований соус. Розмащуємо. Згодом додаємо сир. І по суті наша страва готова. Потрібно лише тільки завернути. Також пропонуємо і інший варіант цього ж самого лавашу. Потрібно додати лише твердий сир, який буде нарізаний ломтиками. В інший варіант лавашу ми одразу до сметани додаємо сир, зелень та зелену цибулю. Перемішуємо нашу начинку чи заправку для лавашу. А далі головними інгредієнтами стають овочі. Нарізаємо огірок тоненькими смужечками. До нього ж нарізаємо помідору. Також тоненькими пластинками або як вам зручно. Ми нарізали також смужками. Відкриваємо моркву по-корейськи і наші головні інгредієнти готові. Тепер беремо лаваш, так само ставимо на нього листя салату, додаємо нашу заправку з сиром, зеленню та сметаною. Не забуваємо за овочі, які ми попередньо нарізали. І всі інгредієнти поступово додаємо до лавашу. Тобто це огірок, помідори, морква по-корейськи. А наверх ми вирішили додати ті ж самі ломтики сиру. Проте їх зовсім не обов'язково додавати. Можна зробити і без них. Далі завертаємо наш рулетик. Проте додатково ви можете їх обсмажити на пательні. Це задасть скоринку
і вони не будуть розвалюватись. Ось і все. Це були всі страви, які ми сьогодні приготували. Слідкуйте за нами у соціальних мережах та за сайтом. Підписуйтесь на нас і до зустрічі у новому випуску.